Вечір четверга і, як завжди у цій порі, на телеканалі М-Студіо програма «Бізнес-файл». Для тих, хто слідкує за останніми економічними подіями країни та світу. Мої вітання! У сьогоднішньому випуску поговоримо про таке. Податкова та митна служби ДФС поділили. Зміни для бізнесу. Уряд скасував майже 150 актів. Найкомфортніші міста для життя. Рейтинг компанії «Мерсер». Реформувати Державну фіскальну службу уряд вирішив ще у кінці 2018 року. Рішення про поділ ДФС на Державну податкову та Державну митну служби прийнято у грудні минулого року, а на початку березня 2019 року Кабмін затвердив положення про податкову та митну служби. Тепер це два окремих центральних органи виконавчої влади. За Державною податковою службою буде закріплена реалізація податкової політики, а Державна митна служба буде відповідати за дотримання митного законодавства. Мета такого поділу, згідно з пояснювальною запискою до проєкту постанови, врегулювати діяльність цих двох служб, визнати їхній правовий статус, основні права та обов'язки працівників. Прийняття проєкту постанови дає змогу створити умови для повноцінної реалізації новоствореними службами своїх функцій у сфері податкової і митної політики, зазначено у пояснювальній записці. Нагадаємо, норма про поділ Державної фіскальної служби на податкову та митну закладена у новій програмі співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Згідно з текстом меморандуму МВФ, оприлюдненим у січні, чимало юридичних осіб, що входять до складу ДФС, буде ліквідовано в рамках реформи податкового адміністрування. Конкурси на зайняття посад керівних новостворених служб проведуть упродовж 3 місяців після затвердження постанови Кабміну. Майже 150 актів і низку вимог на початку березня скасував уряд. Це крок у напрямку зниження тиску на бізнес. Про це повідомив Степан Кубів, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі, на своїй сторінці у Фейсбук. З його слів, ці акти створювали правові колізії та зайве навантаження на бізнес. Їх скасування ініційоване для вдосконалення ліцензування господарської діяльності для усунення бюрократичних перепон при використанні ліцензій. Законопроект найближчим часом буде направлено до Верховної Ради. До прикладу, скасовано обов'язкову вимогу ведення книги скарг та пропозицій. Міністр вважає, що радянський рудимент, що не захищає споживача, але створює додаткові витрати для підприємств та можливості для зловживань із боку перевіряючих органів. Прийняте рішення, зі слів Степана Кубіва, дозволить вивільнити 125 мільйонів гривень щороку, які підуть на розвиток бізнесу та внутрішній попит. Також скасована максимальну надбавку у 10% на медичне обладнання, яке закуповується за кошти держбюджету. Надбавка призвела до штучного дефіциту на українському ринку якісних медичних виробів та обладнання для застосування в терапії орфанних захворювань, коментує таке рішення Кубів. Іноземцям дозволено оформляти довгострокові візи у департаменті консульської служби МЗС без виїзду з території України. Міністр вважає, це спростить залучення висококваліфікованих фахівців як в приватний сектор, так і в незалежні наглядові ради державних підприємств. Також затверджено критерії ризиковості підприємств для різних сфер, щоб перевіряти приходили з перевірками лише у чітко визначений час і з чітко визначеними вимогами. Відень, столиця Австрії, вдесяте визнана найбільш комфортним для життя містом. Рейтинг визначила серед понад 230 міст світу міжнародна консалтингова компанія «Мерсер». Враховували такі показники, як якість житла, транспорт, клімат, освіта, якість медицини, громадський транспорт, політичне і соціальне середовище, соціокультурне середовище та доступність споживчих товарів, а також розваги. За їх версією, після Відня – друге найкраще місто за комфортністю життя – Цюріх, Швейцарія. На третій сходинці – канадське місто Ванкувер. Також у топ-десятці такі міста, як Мюнхен, Німеччина, Окленд, Нова Зеландія, Дюссельдорф, Німеччина, Франкфурт, Німеччина, Копенгаген, Данія. У кінці першої десятки – два швейцарські міста – Женева і Базель. Столиця України – Київ – у даному рейтингу опинилася аж на 173-му місці. Варто додати, за індексом якості життя від дослідницького сервісу Numbeo лідер серед українських міст – Львів. За містом Левів – 175-та сходинка рейтингу. Київ – на 192-му місці. На 195-му – Одеса. Одразу за нею – Харків, а 202-ге місце – у Дніпра.
Гарна новина для пенсіонерів, які вийшли на пенсію у 2018 році та на початку 2019-го, у січні та лютому. Маючи стаж роботи, який необхідний 30-35 років, і заробітна плата, і їх пенсія була менша, ніж 1169 гривень, або більше, ми так же само сьогодні, скажімо так, в терміновому порядку, робили їм доплати 1200 гривень. І я думаю, що до кінця місяця вони ці кошти ще отримують. 1205 гривень – це перший транш індексації пенсії, який пенсіонери отримали у березні. На таку ж суму очікуйте і у квітні. Нагадаємо, індексація торкнулася тих пенсіонерів, яким не перерахували пенсії у бік підвищення. Це ті категорії людей, у яких достатній і великий стаж роботи, але заробітня плата була невелика і розмір пенсії не більше 1669 гривень 20 копійок. На такій позитивній ноті завершуємо випуск програми. Проте за тиждень готуємо для вас інформацію про таке. Жінки-мільйонерки – 40% в Україні. Маршрутна мережа Rain-Air – плюс одне українське місто. Заводу не буде, Шкода відмовилася від будівництва. Проте, якщо ви хочете отримати відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та незалежними. Побачимося у наступних ефірах, як завжди, за тиждень о цій порі.